Слухай наша молитва, здіймається перед Тобою, Господи, як п'ям'ям. І так, як ця святиня наповнюється приємним запахом, так нехай Твоя церква виблискує Христовою святістю. Нехай в церкві ясніє світло Христа, щоб усі люди дійшли до пізнання правди. Причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові, разом з нашим папою Франциском, нашим єпископом М'ячеславом та всім духовем. Ваша Екселенцію, Ксюже Арцибіскопу М'ячеславі, Ксюже Едварді, браті і сестри Христі, нетрудно зауважити, що Бог сьогодні роз'яснив над нами голубе небо і зіслав теплі промені сонця на червоне. Це в природі. Як зауважив архієпископ наш М'ячеслав під час проповіді, Господь відкрив на нас небо сьогодні. Для багатьох з нас через цей храм, через те, через таїнства, які тут будуть звершуватися, через які Господь силає для нас благодати. Тому вдячні Господу за цей неповторний радісний день. Хочу також виразити свою вдячність до закінчення цієї урочистості, також всім людям, нашим добродіям. Хочу подякувати від імені спільноти Римо-католицької церкви села Червоне всім учасникам цього дійства, освячення храму Матері Божої неустанної помощі, в якому вже завтра і кожній кожної неділі свята буде завершуватися свята жертва, свята меса о годині 12:30. Всіх, напевно, не зможу згадати в тій подяці, всім подякувати, але запевняю вас, що всі, напевно, є знані насамперед Господу Богу і за всіх добродій, живих і померлих у кожну першу суботу місяця звершується свята меса, служба Божа в костелі у Золочеві. Отож, від щирого серця дякуємо за велику допомогу духовну, за молитву, офірування страждання та за допомогу матеріальну. Щиро дякую сусідам тут цього храму, парафіянам Української Греко-католицької церкви, парафії Космій Дам'яна, села Червоне, на чолі з отцем парохом Миколою Мадрик, якого тут представляє старший брат, пан Зиновій Богач. Отець Микола сьогодні з нагоди свята Святого Миколая має те службу, ще й храмове свято, де говорить проповідь, також іменини. Тому не в стані був фізично прибути, але переказую для всіх також свої вітання. Дякую громадам Православної Церкви України і Української Греко-католицької церкви села Розваж під опікою
настоятель отця Руслана Кушнір і отця Василя Коганевич, які офірували нам цей прекрасно збережений вівтар, який зберігався з часів післявоєнних в церкві. Тепер там також робиться реставрація, тому переказали цей вівтар для нашої спільноти. Щиро їм за це дякуємо, парафіянам, на чолі з настоятелями. Виражаємо нашу щиру подяку також майстрам, будівельникам каплиці і реставраторам цього вівтаря, особливо пану інженеру, пану Стефану Харчану та зі Львова та Андрію Шумлінському і Артурові Пушкар-Золочева. Нашим представникам влади щиро дякуємо за сприяння і допомогу в звершенні цього до цієї величної справи. Представникам влади на чолі з головою об'єднаної територіальної громади Золочева, пану Ігору Гриньків, також бувшому голові держадміністрації пану Ярославу Окрепкому, дякуємо голові сільської ради села Червоне пану Василю Зозуля і вже новій старості села Червоне пані Лесі Олексі, бувшому голові також сільської ради пану Володимиру Іванюку. Щиро дякуємо також парафіянам Золочева, які також офірували свій час, сили тут, офірували свою допомогу. Дякуємо також Схолі дівчат, які сьогодні підтримували той спів літургійний, пані органісті, міністрантам разом з нашим лікарем отцем Володимиром, сестрам сестрами Франчішкою, Михайлою, сестрою Анною, також паном Михайлом Дума, паном Зиновієм Чепаксім. Від щирого серця складаємо подяку, особливо за жертовну працю. Дякую парафіянам з Червоного, пані Наталі Клин, Яніні Левацькій, Михайлу Ковалів, на чолі з паном Стефаном Семенюк. І особливо, чи насамперед, від щирого серця, дякую нашому митрополиту, архієпископу В'ячеславу Мушицькому за чутливе серце і всі конкретні жести допомоги духовної і матеріальної. Дякуємо єпископу помічнику, зрештою моєму земляку Едварду Каві за сьогоднішню молитву, за звершення цієї Євхаристії. Запевняємо всіх про нашу подальшу молитву за вас, за ваші родини, за родини добродів. І на знак такої подяки від парафіян хочемо подарувати вашій екселенції таку ілюстровану Біблію з 1925 року, яку переховали чи зберегли парафіяни. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.